Перші дев'ять років облоги Трої скорочено. Зраділи греки, що скінчено їх недовге плавання, та коли наблизилися вони до берегів, то побачили, що їх чекало вже сильне військо троянців під проводом Гектора, могутнього сина старого царя Трої Пріама. Як пристати грекам до берега, як висадитися, бачили всі герої, що загине той. Хто перший ступить на троянський берег. Довго вагалися греки. Серед них був і герой проти силай. Він прагнув подвигів і готовий був першим зіскочити на берег і почати бій з троянцями. Але не зважувався він тому, що знав про віщення. Загинути має той з греків, хто перший торкнеться ногою троянської землі. Знав це про віщення і одіссей. І Повести за собою героїв, але самому не загинути, Одісей кинув на берег свій щит і спритно стрибнув на нього з корабля. Проте бачив, що Одісей зіскочив на берег, але він не бачив, що скочив одісей не на Троянську землю, а на свій щит. Проте вирішив, що один з греків уже ступив перший на Троянську землю. Жадоба подвигів охопила проти Усе забув він, забув про батьківщину і про прекрасну дружину свою, юну Лаодамію, скочив з корабля на берег проти села і з оголеним мечем кинувся на ворогів, потряс своїм важким списом великий Гектор і на уразив юного проти селая. Мертвим упав той на берег, він перший пролив свою кров. На Троянську землю. Греки дружно кинули з кораблів на ворога, закипів кривавий бій. Подалися троянці, кинулися тікати і заховалися за неприступними мурами Трої. На другий день було укладено між греками й троянцями перемір'я, щоб підібрати загиблих воїнів і поховати їх. Поховавши всіх убитих, греки заходилися влаштувати укріплений табір. Коли табір греків було опоряджено і укріплено, греки послали до Трої царя Менелая і хитромудрого Одіссея для перемов з троянцями. Довідавшись про прибуття послів, Пріам скликав народні збори, щоб обговорити домагання Менелая. Прийшли на збори всі троянці та Менелай з Одіссеєм. Менелай у короткій сильній промові зажадав, щоб повернули йому троянці дружину його. Єлену і всі скарби, викрадені парісом. Після Менелая, говорив Одіссей. Заслухалися троянці чудової промови мудрого царя Ітаки. Він переконував троянців задовольнити вимоги Менелая. Народ троянський ладен був уже погодитися на всі домагання Менелая, адже й сама прекрасна Єлена розкаялася у своєму необачному вчинку і шкодувала, що покинула дим. Дім героя чоловіка заради Паріса. Однак не хотіла миру з греками, сини Пріама і насамперед, звісно, Паріс. Невже змусять його віддати Єлену, невже заберуть у нього всю його здобич? Він не хотів скоритися народному рішенню, а його підтримували в цьому брати. Тут устав троянський провісник Гелен, прямів син і сказав. Щоб не боялися троянці війни з греками, боги обіцяє Трої свою допомогу. Повірили троянці Геленові, вони відмовилися задовольнити домагання Менелая. Посли греків змушені були ні з чим покинути Трою. Тепер мала початися кровопролитна боротьба троянців із греками. Замкнулися троянці неприступні Трої – навіть Гектор не насмілився покидати місто, а греки почали облогу. Вони тричі намагалися здобути штурмом трою, але це їм не вдавалося. Тоді греки почали руйнувати околиці Трої і завойовували всі міста, які були в союзі з Троєю. Греки ходили на них походами суходолом і морем. У всіх цих походах особливо визначився Великий Ахіл. Чимало горя довелося зазнати троянцям за дев'ять років облоги Трої. Багатьох героїв, що загинули в бою, довелося йому плакувати – але найтяжчий десятий рік був попереду. Попереду було і найбільше горе падіння троє. Багато перетерпіли і греки за дев'ять років війни. Багато і у них було вбитих. Багато героїв загинуло від руки ворога.